Волонтерський штаб, українська команда «Хмельниччина» та фермерське господарство «Батьків сад» оголошують конкурс міні-грантів. Власний фундуковий сад дозволить забезпечити чи відновити підприємницьку діяльність і таким чином покращить матеріальне становище за рахунок додаткових доходів. На учасників чекає програма інформаційної підтримки та навчання технологій вирощування фундука. Ну, а про це далі більш детальніше Едуард Цибенко, волонтер волонтерського штабу «Українська команда Хмельниччини». Пане Едуарде, доброго дня і слава Україні! Добрий день, героям слава! Отож, власне, запускаєте конкурс міні-грантів. В принципі, завжди цікаво подібні речі, особливо, що стосується нових якихось знань, навиків для жителів Хмельниччини. Але спочатку давайте про ідею. Коли вона виникла і в кого? У вас чи безпосередньо у господарства «Батьків сад», що вирішили зробити саме отакий от проєкт? Ну, перш за все, мабуть, варто розказати про те, як всі наші проєкти починаються. Ми в волонтерському колі часто відштовхуємося від того, що є якийсь ресурс, який можна задіяти. Таким чином, в нас з'явилася юридична допомога і зараз запускаються курси фінансової грамотності, бо просто з'явилася людина, яка може навчити. Таким самим чином у нас був ресурс під іменем Ігор Васильович, який перші місяці мав буса і допомагав нам розводити гуманітарку по області. З часом, всі знають, життя потрошки рухалося, кожен повернувся в тій чи іншій мірі до своєї роботи. І ми все думали, як задіяти, Ігор Васильович пропонував час від часу. І ми вирішили, поза як у нас є один з найкращих фундукарів України, використати цей ресурс. Тривали якісь перемовини, в якому форматі має бути, що це саме має бути навчання, чи як це все відбувалося? Розкажіть про підготовчий етап даного проєкту. Навчання як такого не було. У нас в команді є також людина, яка знає, як організовувати, як подавати документи, як взагалі виглядає робота з грантами. Я поспілкувався з фундукарем, поспілкувався з людиною, яка розуміється в грантах. Ми це все звели докупи, і ось вийшов грант. Для цього багато роботи не потрібно було. Ну і взагалі, на кого орієнтований даний проект? Хто може стати учасниками? Учасниками може стати, в принципі, любий мешканець Хмельницької області. Ми орієнтуємось на сім'ї переселенців, на сім'ї військовослужбовців чи колишніх військовослужбовців, на малозабезпечені верстви населення, на багатодітні сім'ї, на всі, кому, от, на нашу думку, найбільше потрібне щось нове. Можливо, комусь потрібні саме фінансова складова, можливо, комусь потрібно знайти себе заново за теперішніх реалій. Ну і, власне, продовжуємо наш етер. Нагадаємо, що волонтерський штаб «Українська команда Хмельниччина» та фермерське господарство «Батьків сад» оголошують конкурс міні-грантів. Власний фундуковий сад дозволить започаткувати чи відновити підприємницьку діяльність і таким чином покращити матеріальне становище за рахунок додаткових доходів. Отож, власне, вже почали цю розмову. На сьогодні, нагадуємо, у студії Едуард Цибенко, волонтер волонтерського штабу «Українська команда Хмельниччини». Пане Едуарде, ну що ж, будемо продовжувати. І знову ж таки, щодо учасників, ми з вами розпочали розмову нашу. Розкажіть, ви сказали, що в принципі обмежень немає, але більш орієнтовані на внутрішньо переміщених осіб, соціально незахищені верстви населення та військовослужбовці, їхні сім'ї та ветерани. Які ще вимоги до учасників? Ми будемо вибирати 5 переможців зі всіх учасників, і перш за все ми їх розділимо на зони, так, щоб це не було 5 переможців, умовно, з Деражанського району. Ми хочемо, щоб переможці мешкали в різних ділянках Хмельницької області, зокрема, через те, що голова фермерського господарства «Батьків сад» працює над популяризацією фундука, і хотілося б, щоб це було трошки розпорошено по області. Також щодо вимог. Коли до нас звертаються люди, хочемо взяти участь, ми перш за все надсилаємо інформаційний буклет в електронному варіанті і також анкету, яку просимо заповнити. Серед пунктів є розмір ділянки, якою володієте, і можете відвести під фундук. Зокрема, нам потрібно буде мінімум 700 квадратних метрів. Поза як це все-таки дерева, вони займають відповідну площу.
Плюс опитуємо, який досвід має людина у веденні саме садового господарства, чи знає людина про те, що, ну, хоча б про те, що дерево саджається коріння вниз, бо були і такі питання. Також про чим може людина забезпечити полив. Поза як саме на першому році це є критичним запитанням щодо фундуката і, в принципі, в рослинництві. І такі питання, як, наприклад, чи зможе людина оприскати сад відповідним препаратом. Інформацію щодо препаратів і технічних мінімальних вимог ми надаємо разом вже з загальною інформацією. Ми, власне, повідомляємо нашим телеглядачам, що прозвучав відбій повітряної тривоги. Попередньо було атаковано Старокостянтинів на Хмельниччині. І, власне, більш детальну інформацію очікуємо вже незабаром від обласної військової адміністрації. Ну, власне, через цю повітряну тривогу змушені були перервати наш з вами ефір. Зрозуміло, в принципі, є ряд вимог. Чи коли стартував, власне, набір учасників для участі у цьому міні-грантах, так, в цій програмі, і скільки вже є заявок, чи знаєте? Власне, не знаю. Був змушений залишити саме той телефон, на який люди телефонують в автівці, поза як, ну, це було б неможливо зараз з вами розмовляти. Старта як такого, як під час марафону, не було, тобто не було старту, ми просто взяли... Попросили розміщення на одному сайті, на другому, по своїх соцмережах, і це просто потрішки розігналося, тут же і ви нас знайшли. І ось таким чином триває наша інформаційна кампанія. Великих бюджетів на, і, в принципі, як такого бюджету на наш грант нема, все на благодійних основах. І поки що по кількості заявок, ну, заявками я рахую, заповнені анкети та надіслані, і таких ще не було. Але люди перші, цікавляться? Люди цікавляться. Перші звернення і телефонні дзвінки почалися позавчора. Ми їх знайомили з інформацією, і зараз чекаємо, щоб люди заповнили анкети і надіслали нам свої відповіді. Чи буде якийсь відбірковий тур, власне, в плані того, там, окрім тих заявок, які надішлють, ще якась особиста мотивація, що має бути вказано в заявках, на що будете особливо звертати увагу? Особливо, перш за все, саме по технічним вимогам. Ну, це адже, говорили, адже хочеться, щоб те, що ми передали, щоб воно все-таки втілилось, і те, дерево не загинуло. І другий момент – це розбивка на територіальні зони, на цих 5 зон. І вже серед цих 5 зон ми окремо будемо використовувати рандомайзер для того, щоб це було неопереджено. Ну і загалом, чому фундук все ж таки вирішили? Через співпрацю безпосередньо з даним фермером? Взагалі так. Фундук – це рослина, яка ідеально буде рости в нашому теперішньому кліматі. Для когось не знайома інформація про те, що фундук – це є та сама ліщина. Просто ліщина – це дика рослина, яка росте в лісах, а фундук – це вже благородна культура. Зараз в теперішніх кліматичних умовах фундук буде рости ідеально, він в нашій зоні буде рости дуже добре. Він не росте лише на піску та торфі, поза як торф – це кислий ґрунт, а пісок дуже сильно промерзає. Тому на глині, на чорноземі, практично на 95% нашої території він буде чудово себе відчувати. Він не мерзне взимку, ну, крім якихось аномальних ситуацій, коли в квітні мороз. І влітку дуже гарно себе почуває, якщо ви ознайомилися із інструкцією і просто обрізали його раз на рік. Ну і щодо подальших етапів даного проєкту. Зараз прийом заявок. Після того має бути визначено те, що ви говорили, так, по територіях безпосередньо, і вже з тих територій будете обирати переможців. Після того що має бути? 14 жовтня ми плануємо закінчити наш відбір. Протягом, я думаю, одного дня ми виберемо 5 переможців. Далі стадія контактування, більш детальна перевірка території. Ви будете виїжджати, чи як це має бути, більш детальна перевірка території?
Звичайно, ми маємо побачити територію, на якій буде рости цей фундук, і переконатися, що тут він буде рости. Плануємо взяти собі зо два дні про всяк випадок, в випадку, якщо, наприклад, один з наших 5 переможців не підійшов все-таки під час більш детальної перевірки і на те, щоб відібрати нового переможця. Далі чекаємо погоди, поза як фундук це буде копатися голим коренем, і його потрібно зберегти. Нам для цього потрібно, щоб температура опустилась, волога піднялася, і будемо транспортувати, контактувати з нашими переможцями, інформувати їх про те, як потрібно підготовити попередньо ґрунт. Тобто ми маємо приїхати, вже має бути готова розбита ділянка, викопані ямки. І разом будемо вже саджати. Тобто переможці отримують безпосередньо саджанці і ще що, чи лише саджанці? Саджанці та супровід. Супровід, інформацію, навчання. Це не будуть п'ятиденні курси, це буде виключно інформаційна робота. Саме тому ми якраз приділили окрему увагу тому, щоб людині був досвід і не потрібно було навчати якимось азам. Ну от дійсно, от давайте далі детальніше щодо супроводу та контролю, власне, як переможці втілюватимуть даний проект в життя. Зрозуміло, якщо ми говоримо про те, про матеріальну дохід, матеріальний додатковий для сім'ї, відповідно, це ринок збуту. Чи будете допомагати в цьому питанні, чи будете допомагати подальшому у веденні, власне, спостерігати, як ростуть дерева, чи дотримуються усіх норм безпосередньо той чи інший переможець? Ми хотілося б сподіватися, що переможець, який виграє і пройде відбір, зможе попіклуватися якраз про серйозність до підходу сам. Але, звичайно, ми домовилися із господарством про те, що буде можливість звернутися за питаннями. Базу ми щодо догляду, щодо агротехніки, щодо технологій, обрізки і так далі, ми надаємо одразу. Не зможемо прослідкувати за тим, чи прочитає людина ту чи іншу статтю, але ми максимально спростили ту інформацію і надали до них доступ. В разі якихось позаштатних ситуацій, як, наприклад, шкідник, який з'явився, це вже телефонні дзвінки на господарство, ну або до нас, і ми вже будемо посередниками в цій ситуації. Ну і, власне, чи були в української команди якісь схожі проекти, такі схожі ініціативи? Плюс-мінус рік тому ми приїздили, здається, до Летичівської громади. І привозили саджанці, здається, навіть більше кількості, там було 200, здається, саджанців. Мешканці створили алею героїв, здається, вони її назвали. Ми розсадили цей фундук, в принципі, разом. І поки що телефонних дзвінків щодо того, що щось не так, не було. Бо як там були завідуючі господарства, при якому це все саджалося, і була проведена розмова. Я впевнився, що людина знає, як це робити. Ну і загалом, власне, якщо говорити про вашу роботу, вона не обмежується лише цим проєктом. Розкажіть, що ще зараз, на чому зосереджена зараз ще ваша робота? Переважно ми працюємо над адаптацією внутрішньопереміщених осіб в нашій області. Все-таки хотілося б їх зберегти тут, на місці. І ми переконані, що ті, хто вже тут більше 2 років, 2,5, вони вже осіли і не будуть далі їхати. Але ж ми розуміємо, що це люди, які повністю змінили спосіб свого життя. Саме тому ми з першого року маємо проекти, які тривають досі, це юридична допомога. Спочатку були одні запитання, такі як отримати статус ВПО. Далі це все еволюціонувало в подальший супровід. Була також психологічна допомога, яка наразі стала на паузу. Ми хочемо її дещо переформатувати. Були офлайн зустрічі, анонімні з нашим психологом, і онлайн зустрічі. Крім того, ми саме в сфері адаптації внутрішньопереміщених осіб дуже сильний акцент робимо на культуру. У нас є багато різних ініціатив, де ми запрошуємо майстрів, зокрема майстрів подільського розпису, де люди малюють, знайомляться з елементами, з історією,
де люди розмальовують. Спочатку це були просто листочки А4, тепер люди йдуть від нас або з розмальованою футболкою, або з розмальованим шопером. Зараз планується цієї суботи розпис кераміки. І вже не один раз проводили виготовлення мотанок. Всі ці ініціативи починаються з простих моментів, коли ми знаходимо просто людину, яка хоче чимось допомогти. Саме так до нас, в принципі, і потрапляють в команду. Людина пропонує. Звичайно, що це не фінансова якась допомога, тому що фінанси зараз завжди є, куди донатити. Але людина, коли хоче допомогти, вона каже, я вмію робити так. Угу. Ми шукаємо проєкт, так з'явилась наша, як я вже казав, школа фінансової грамотності, яка буде проведена перший раз в жовтні. Uh-huh. Людина, яка ходила до нас на виготовлення мотанок, прийшла, сказала, хочу допомагати, давайте щось робити. Я зачепився сам за цю ідею, поза як сам би не відмовився від підвищення своєї фінансової грамотності. Ось тепер плануємо. Ну і загалом тоді, як можна з подібними ініціативами з вами зв'язатися? Де ви знаходитеся, свої контакти, власне, і кого потребуєте свою команду? Потребуємо людей, які володіють навичками. Навичками, які можна передати, зокрема, в культурі. Ми дуже загорілися саме цим культурним обміном, тому що, приходячи до нового майстра, який показує щось нове і розказує, що це було в нас в Хмельницькій області, а зараз я згадую, як в моїй бабусі була розписана хата, і це більше ніде не використовується, а хотілося зберігати свою якусь ідентичність. Угу. Навіть не тільки все українсько, але і ось тут я з Хмельницького, в мене розмальовують хати так, чи виготовляють мотанки так, чи кераміку розмальовують так. Оце от хотілося зберегти. Тому якщо ваша бабуся навчила вас вишивати сорочку так, як тільки вас вишивали в селі, приходьте, ми хочемо це зберегти, ми хочемо це поширити, ми закупимо матеріали, ми зберемо людей, ми поширимо інформацію. Приходьте до нас на Facebook-сторінку «Українська команда Хмельниччини», або в Інстаграмі шукайте так само нас за цим запитом. Ми вам дякуємо за те, що знайшли час, власне, і завітали до нашої студії. Отож, Едуард Цибанко, волонтер волонтерського штабу «Українська команда Хмельниччини» був з нами сьогодні.